Практикуватися захищаючи. Для посилення охорони ділянки державного кордону до Мукачівського прикордонного загону прибули курсанти Національної академії Державної прикордонної служби. Близько 100 курсантів з Хмельницького, з якими вже провели інструктаж та ознайомили із ситуацією на кордоні, готові до тимчасового несення служби. В рамках проведення операції «Кордон-2017» з Національної академії прибув резерв Державної прикордонної служби України, який за розпорядженням голови Державної прикордонної служби України буде виконувати завдання по посиленню охорони та оборони ділянок Мукачівського прикордонного загону. Майбутні офіцери-другокурсники розповідають, що готові до несення служби на всі 100% і фах обирали за покликом серця. Вступити до Національної академії я мріяв ще 9 класу. Відвідував певні гуртки, щоб покращити свої вступні бали. І з 11 класу здав успішно екзамени, вступні, фізичну підготовку і вступив до академії вже. Зараз проходжу на другому курсі навчання, отримав вже військове звання сержанта. Я сподіваюся, надіюсь, що те, що нам в академії розповідали, те, чому ми навчалися, ми всі свої здібності і навики відобразимо на практиці. Тобто застосуємо всі свої навики саме на кордоні. Відбувся одразу і розподіл по підрозділах тимчасового несення служби. В них, відповідно, курсанти і приступлять до повноцінного виконання своїх обов'язків. Житимуть вони у справжніх польових умовах, повноцінно екіпіровані, озброєні та відповідальні за кордон, де вони проведуть весь місяць. Це намети, які повністю обладнані для їх проживання і повноцінного виконання ними службових обов'язків. Деякі будуть проживати в казармах, а частина з цих курсантів проживатимуть безпосередньо біля кордону, що дозволить їм забезпечити більш оперативні дії у разі виникнення якихось випадків протиправної діяльності на кордоні. Пробудуть курсанти на стажуванні у Мукачівському прикордонному загоні аж до 18 листопада. Це період, за який кожен із майбутніх офіцерів відчує всі настрої та особливості останніх метрів держави.